Перинатальна смертність у нас йде за рахунок того, є 10 випадків, семеро – це є ті, що внутріутробна смерть плода, там, де ми нічого не могли зробити, і восьмер, мертвонародження антинатальна, і два випадки – це рання неонатальна смерть. Одна в 23 тижні вагітності, коли просто відійшли води, і такий плід нежиттєздатний, і з вадами розвитку плода, а друга так само було виявлено вже пізніше вади розвитку, і ці діти, навіть якщо б вони були доношені, вони б були, не вижили. Зараз за 5 місяців цього року у нас воно в промілях міряється 3,1 проміля, тобто менше порівняно з минулим роком було 6,4 проміля. У нас є 3 мертвонароджені дитини. Одна із дітей, це було істинний вузол пуповини, що просто зашморгнулося, затягнулося внутріутробно, і дитина була жива-жива, а потім в один момент вночі припинилося серцебиття і вже нічого не могли зробити.